Доброго дня, я Богомолов Андрій Євгенович із 5 Б класу Чорноморського ліцею Лиманського району Одеської області. Я прийняв у олімпіаді «Спізнаємо природи». Проект мій називається «Вирощування квасолі у домашніх умовах». Я взяв склянку, наповнив її рушниками. Посадив туди квасолі та намочив рушники. Поставив на підвіконня, та через два дні вони дали коріння. А ще через три дні вони дали стебло і листки. Та ще через тиждень в мене виріс отакий от проект. Дякую всім за увагу. До побачення.